хочу побажати нашим хмельничанам ходити в філармонію, адже філармонія останні роки просто розквітає на очах. От, і багато заходів, і симфонії, і опери, і гастролерів багато. Оркестр нас симфонічний, подивіться, що переріс за 17 років. Коли створили ми його у 2001 році, ну так, думали, що буде, не буде. Я то знав, що буде, а іначе б не. А багато людей ходили, тако собі хмикали, що та що тут Хмельницький, тут консерваторії немає, як тут можна оркестр створити? Можна, головне захотіти. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.